Більше 1000 ліжко-місць для лікування важких хворих на ковід розгорнули медики на Кіровоградщині. Недужих з коронавірусною інфекцією нині приймають 12 медзакладів. Для порівняння, в період попередньої хвилі захворювання були задіяні. В обласному департаменті охорони здоров'я пояснили, мережу ковідних баз розширили на тлі стрімкого загострення епідситуації. Протягом минулого тижня коронавірусом на Кіровоградщині заразилися майже 1000 людей. А збільшення кількості хворих медики фіксують уже 3 тижні поспіль. Водночас, за прогнозами епідеміологів, пікових показників захворюваності область сягає наприкінці жовтня. В цих закладах вже лікуються пацієнти, в цих закладах є всі умови для лікування хворих на коронавірусну інфекцію, головним з яким є все ж таки забезпечення киснем. Ці заклади забезпечені киснем в достатній чисельності. Загалом, як ми вже говорили, зараз лікується 145 осіб.